ЦВК майже підрахували електронні бюлетені, а у кількох округах ще не оголосили результати. Україна затримала російський танкер, який минулоріч блокував прохід нашим катерам до Азова. І рекорд гривні. Українська валюта досягла найвищого цьогоріч показника відносно долара. Актуальні та важливі події дня оглянемо в новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І насамперед, традиційно, інформація з ЦВК. Центральна виборча комісія опрацювала 99,9% електронних протоколів на позачергових виборах до Верховної Ради. За підрахунками, до парламенту проходять такі партії. На першому місці «Слуга народу», яка отримала понад 43% голосів. Далі «Опозиційна платформа «За життя», за неї проголосували понад 13% виборців. Третє місце посіла «Батьківщина» – 8,18% підтримки. Із незначним відривом на четвертому місці «Європейська солідарність». У неї 8,1. Останньою проходить до Верховної Ради партія «Голос». Її підтримали майже 6% громадян. Решта не набрали необхідних 5%, аби потрапити до нового парламенту. Запехла боротьба за мандат у найбільшому окрузі Чернігівщини. Окружна комісія у райцентрі Курюківка досі не оголосила результатів волевиявлення. За останніми даними, розрив між лідерами виборчих перегонів менше відсотка. Подробиці у нашому сюжеті. Четверту добу тривають справжні баталії довкола підрахунку голосів у місті Курюківка на Чернігівщині. Численні факти порушень та сфальшовані протоколи виявили члени окружної комісії. У 207-му окрузі мешкають 120 тисяч виборців. Із них проголосували 52%. Але зараз членам ОВК доводиться заново перераховувати бюлетені. 122, 123, 124. На голосування пропозиції... За депутатський мандат змагаються 18 кандидатів. Зараз лідирують двоє самовисуванців – Ігор Рибаков та Максим Зуєв. Відрив між головними конкурентами – півсотні голосів. Тому для кандидатів важливий кожен голос. І зараз триває процес повторного перерахунку. Першу комісію ми вже перерахували і виявили, що дільнича виборча комісія чи помилково, чи з умислом. А насправді там було віддано голос за кандидата Рибакова Ігора Олександровича. Засідання окружної комісії безперервно триває четвертий. Добу. Спостерігачі кажуть, складається враження, що процес підрахунку голосів спеціально затягують. Напередодні всупереч нормам закону змінили голову окружної комісії. Засідання заблокували, людей не випускали з приміщення. Підрахунок голосів продовжили лише о 12-й ранку. Була необхідність піднімати всі документи по всіх цих комісіях, по яких є суперечки. Вже прийняті всі уточнені протоколи. І сьогодні виключно здійснюється перерахунок 17 дільниць, які були відправлені на перерахунок у зв'язку з допущеннями в протоколах цими комісіями неточностей. Завтра спливає передбачений законом термін оголошення результатів виборів. Тим часом ситуація у місті напружена. Щоб не допустити порушень, чергують сотні нацгвардійців та поліцейських. Андрій Хоменко, Леонід Аборін, новини, телеканал «Інтер». Виборчий скандал у Покровську на Донеччині триває. Дільничні протоколи з окружної виборчої комісії поспіхом вивезли. Зробили це не вранці, як планувалося, а о другій ночі. Напруження у Покровську почало наростати після масштабних фальсифікацій на користь чинного мера Руслана Требушкіна. Натомість, за даними спостерігачів, перемогу в окрузі отримав кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов. Сьогодні почалося засідання Донецького окружного суду у місті Слов'янську, якому виборці намагаються добитися перерахунку голосів. Ми проаналізували свідчення ЦВК, і ми порівняли ці цифри і побачили розхождення по трьом дільницям. Ми зараз хочемо добитися пересчету голосів, тому що ми вважаємо, що голоси господину Требушкіну забрані у других кандидатів. Нагадаю, фальсифікації на виборах у Покровську викликали заворушення. До будівлі окружкому прийшли протестувальники. З іншого боку, за участі Руслана Требушкіна з'явилися кремезні молодики, які захопили будівлю комісії. Почалися сутички. До Покровська були перекинуті спецпідрозділи МВС. І до інших тем. Черкаси у розпал літа мало не залишилися без пляжів. Через кишкову паличку комунальники заборонили купання майже у всіх місцях. Таблички про небезпеку розставили на всіх офіційних пляжах, та от затятих відпочивальників вони не спиняють. Що викликало забруднення та коли можна буде знову насолоджуватися черкаськими пляжами, розкаже Станіслав Кухарчук.
Кінець липня, а черкаські пляжі на диво порожні. Вже другий тиждень на вході відпочивальників зустрічають таблички про заборону купання. У воді виявили кишкову паличку. Щоправда, затятих пляжників це не лякає. Брати Андрій та Іван на пляжі мало не щодня. Кажуть, узбережжя спорожніло радше через похмуру погоду, аніж заборону купання. Від кишкової палички у хлопців свій антибіотик. Жарти. Це на симунті цілі. Ми на вітамінах. Вода, в принципі, чиста, пляж дуже чистий, недавно пройшов дощ. Саме в дощах і справа, запевняє заступник директора Черкаської дирекції парків. До узбережжя виведена центральна зливна каналізація з усього міста. Жодних фільтрів, каже чиновник, на цих трубах немає. Крім того, стоки в каналізацію незаконно скидають і жителі приватного сектора. Періодично, коли там, наприклад, течія трошки зупиняється, ця брудна вода, грубо кажучи, під час взяття аналізів показує перевищення показників. От на сьогодні перевищення втричі. При нормі, там, здається, в 5 тисяч, вона показує 15. У Дніпровській воді не лише кишкова паличка. Ще на початку літа метеорологи проводили аналіз води на вміст важких металів та хімічних сполук. Результати шокують. Перевищення граничної норми удвічі, а то й утричі. До того ж, прогрів води спричинив ще одне негативне явище – цвітіння синьо-зелених водоростей. Важкі метали, мідь, фенули – це не від того, не від синьо-зелених водоростей. Це все від скидів, від підприємств. Коли збільшується концентрація забруднюючих речовин у водоймі, результатом цього є збільшення синьо-зелених водоростей. Ці синьо-зелені водорості, в свою чергу, поглинають з води більше кисню і, як наслідок, починає гинути риба. Поки сюжет готувався до ефіру, Держпродспоживслужба оприлюднила результати нових аналізів води. І цього разу вони виявились більш втішними. Концентрація кишкової палички пішла на спад. Тож найближчим часом, допоки не задощить, на пляжах можна купатися. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. На Одещині затриманого екс-керівника обласного управління поліції Дмитра Головіна. Операцію провели детективи НАБУ спільно з працівниками поліції та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Подробиць дуже мало. Відомо, що у справі проходить ще колишній перший заступник Головіна та двоє підприємців. Їх звинувачують за статтею «Привласнення», «Розтрата майна» або ж «Заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Стаття передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. І за даними слідства, разом із Головіним підозрювані викрали 7 контейнерів цигарок вартістю щонайменше у 50 мільйонів гривень. Слідство встановило, що керівники суб'єктів господарювання у змові з екс-керівниками Нацполіції Одещини у 2017 році незаконно заволоділи великою партією контрафактної тютюнової продукції, яка мала статус речових доказів у кримінальному провадженні, після чого випустили в незаконний обіг. Надія, що помирає. В Ужгороді вже 3 роки люди з обмеженими можливостями намагаються власноруч побудувати реабілітаційний центр. Сам проект народився ще 2011 року, і відтоді активісти роблять усе можливе, аби мрія стала реальністю. Але зараз будівництво забуксувало. Докладніше, мої колеги. Кілька років тому ця стара котельня була справжнім сміттєзвалищем. От і виникла в Сашка ідея облаштувати на її місці реабілітаційний центр. Адже приміщення для занять спортом людей з обмеженими можливостями в Ужгороді немає. Мені допоміг невідомий архітектор намалювати цю, що я хочу. Це був 2 листочки. Я зібрав команду, я теж не ожидав. Близько 15 чоловік команда була. Кілька років знадобилося Олександру, щоб зацікавити місцеву владу. Разом з однодумцями та спонсорами виготовив проектно-кошторисну документацію. Проект підтримав Держфонд регіонального розвитку. У 2016-му тут урочисто заклали капсулу часу. Пообіцяю, в 2019 році, 19 червня ми вдовжили цей центр відкриття. А тепер ми бачите, 2019 рік – це липень, а нема відкриття. Уже вдалося частково звести стіни, перекрити дах та провести комунікації. За проектом – будівля двоповерхова. На 6 залів для пінг-понгу, паверліфтингу, фехтування. Будуть і масажні кабінети. Все для реабілітації інвалідів. А ще на території планують звести хостел. Люди, які будуть тут селитися, вони будуть селитися на безкоштовній основі.
знаходилось приміщення у нас, яке розібрали, але, як ви бачите, на сьогоднішній день, як розібрало, так нічого не робиться у нас. Нині на рахунках реабілітаційного центру 3 мільйони. Гроші надав фонд регіонального розвитку. 10% – місцевий бюджет, 500 тисяч – дала область. Проте більша частина робіт та затрат ще попереду. ОДА готова підтримати проект і надалі, однак розраховує на допомогу спонсорів і активну позицію міської влади. В разі, якщо є збільшення фінансування за кошти місцевого бюджету, то безперечно обласна комісія з Державного фонду регіонального розвитку з розгляду проєктів буде так само фінансувати цей проєкт більше. Для завершення проєкту необхідно ще понад 50 мільйонів гривень. Тим часом потреба в такому реабілітаційному закладі зростає. Адже допомоги потребують ще й учасники АТО. В державі ще немає таких реабілітаційних центрів. Є ініціативи в різних областях, де люди-ветерани згуртувалися. Олександр не здається, регулярно звертається до чиновників, пише політикам, підприємцям. Хлопець вірить, що тут, у реабілітаційному центрі для інвалідів, невдовзі переріжуть червону стрічку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ідемо далі. Національний банк України знизив офіційний курс долара до мінімуму цього року. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Відсьогодні долар США коштує 25 гривень 48 копійок. В обмінниках зелені продавали в середньому по 25,40. І зміцнення гривні свідчить про надлишок валюти на ринку. І далеко не останньою з причин такого надлишку стають заробітчани. Від початку року вони переказали в Україну майже мільярди 100 мільйонів доларів. Серед країн-лідерів, звідки надходять грошові перекази, Сполучені Штати, Італія та Польща. Такі дані оприлюднив Національний банк. Як зазначається у повідомленні, Україна залишається країною-реципієнтом транскордонних переказів. Сума коштів, отриманих в Україні з використанням міжнародних систем переказу, всемеро перевищує суму коштів, відправлених за її межі. СБУ спільно із військовою прокуратурою затримали російський танкер «Нейма», який блокував українські військові кораблі у Керченській протоці у листопаді 2018 року. 24 липня, за інформацією українських прикордонників, у порт «Ізмаїл» під прапором РФ зайшов танкер «Ніка Спіріт», який, згідно з даними міжнародної інформаційної системи «Іквейсіс», ідентифіковано як вже відомий танкер «Нейма», повідомляє СБУ. Екіпаж танкера, 15 осіб, відпустили. Моряки повертаються до РФ. Про це навіть повідомила РІА Новості. Нагадаю, 25 листопада минулого року Росія напала на українських моряків, в результаті чого були захоплені 3 українські кораблі і 24 військовослужбовці. Після цього НАТО і ЄС неодноразово закликали Кремль звільнити українських моряків. І варто нагадати, що інформація, яка з'явилася напередодні про можливе звільнення моряків, досі не отримала підтвердження. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова у середу повідомила, що домовленості про звільнення досягнуто. Натомість адвокат бранців Микола Полозов заявив, що йому про таку домовленість невідомо. За його словами, перемовини ведуться, але про результат він нічого не знає. А цитату Денисової українські ЗМІ начебто неправильно подали. Негайно звільнити ще одного бранця Кремля Павла Гриба вимагають у Євросоюзі. Про це йдеться у заяві представника ЄС. Документ підготували у зв'язку з нещодавнім рішенням Верховного суду Росії, який підтвердив правомірність вироку 21-річному українцеві 6 років за ґратами. У заяві ЄС наголошено, Павло Гриб страждає на серйозні захворювання, тому у Євросоюзі сподіваються, що політв'язень негайно отримає належну спеціалізовану медичну допомогу. Ну, а крім того, негайно звільнити вимагають усіх незаконно затриманих громадян України. Нагадаю, в серпні 2017 року російські спецслужби викрали Павла Гриба у Білорусі та перевезли до Росії. Його засудили нібито за підготовку теракту в одній зі шкіл в Сочі. Нові санкції проти РФ планують запровадити Сполучені Штати. Цього разу через її підтримку Кремлем президента Венесуели Ніколаса Мадуро. За словами представника Білого дому у Венесуелі Еліота Абрамса, наразі обговорюються варіанти, які саме обмеження слід застосувати – індивідуальні чи галузеві. Вашингтон неодноразово закликав Москву відмовитися від підтримки венесуельського диктатора, зокрема військової. Однак Кремль відхилив ці заклики, звинувативши Сполучені Штати у намірі здійснити
зробити переворот в країні. Нагадаю, адміністрація Трампа продовжує посилювати санкційні заходи проти Венесуели від січня, коли разом із півсотнею інших країн Вашингтон визнав лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо тимчасовим очільником країни. Мадуро ж, окрім Російської Федерації, продовжують підтримувати Північна Корея, Китай та Куба. Опозиція в Італії готова висловити недовіру міністру внутрішніх справ Матео Сальвіні через зв'язки з Росією. Про такий намір оголосила Демократична партія після того, як Сальвіні, який також є лідером ультраправої партії Ліга Півночі, відмовився з'явитися у парламент, аби пояснити спроби його політичної сили отримати фінансування від Кремля. Йдеться про візит Сальвіні до Москви у липні 2018 року, а сам міністр звинувачення відкидає. Прем'єр Італії Джузеппе Конте, якого так само звинувачували у тісних зв'язках із Кремлем, заявив, що повністю довіряє Сальвіні. Масштабні перестановки у британському уряді. Лише трьом із 10 ключових міністрів удалося утриматися на своїх місцях. Кого запросив до Кабміну новий прем'єр Борис Джонсон і як його прийняли у парламенті, з Лондона розкаже Світлана Чернецька. Закінчився перший робочий день нового прем'єра Великої Британії. Кілька сотень людей організували протест під стінами Даунінг-стрит 10. Борис Джонсон завжди був неоднозначною фігурою. Ці мітингувальники вважають його негідним такої високої посади. Цей чоловік був обраний сотнею тисяч людей. 70% із них – білі чоловіки віком за 65 років. Вони не представляють нас, вони не представляють мене чи мою дочку, як не представляють цю країну. Він тут лише для піару, це смішно. Я почуваюся, наче в епізоді «Чорного дзеркала». Втім, до критики Джонсону не звикати, незважаючи ні на що, він уже від самого ранку весь у роботі. Для початку – засідання уряду. Усі ці люди лише учора отримали нові посади у високих кабінетах. Доброго ранку усім! Чудово бачити цю нову команду, яка відображає глибину та широту талантів нашої надзвичайної партії. І, як відомо, перед нами стоїть важливе завдання у ключовий момент історії нашої країни. Ми цілком віддані ідеї виходу з Європейського Союзу 31 жовтня, або навіть і раніше. Без жодних «але». Найцікавіше призначення для Києва – очільник МЗС. Ним став екс-міністр Брекзиту Домінік Раб. У нього великий досвід роботи на дипломатичній службі. Зокрема, він працював представником Великої Британії у Гаазькому трибуналі. А 7 років тому саме Раб ініціював прийняття британського списку Магніцько. Це перелік російських чиновників, яким заборонили в'їзд до країни. І найімовірніше, що його позиція стосовно РФ залишиться незмінною. А загалом усіх міністрів – об'єднує одне – вони затяті прихильники виходу з ЄС. Одразу ж після засідання уряду прем'єр поспішає у парламент. Order. Statement. The Prime Minister. Депутатам Джонсон пророкує не менше, аніж початок золотої ери Україні після Брекзиту. Обіцяє змінити міграційні правила, збільшити фінансування шкіл та побудувати найбагатшу економіку в Європі. Дуже оптимістичні і дуже амбітні обіцянки, які опозиція сприйняла з відвертим скептицизмом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні оберуть нового главу Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ. Засідання відбудеться у штаб-квартирі організації у Відні у закритому для преси режимі. Відповідно до процедури, кандидат на посаду гендиректора визначається голосуванням членів Ради керівників. Потім кандидатуру мають схвалити на засіданні Генеральної конференції МАГАТЕ восени. Попередній керівник МАГАТЕ Юкія Амано помер у понеділок. На 72-му році життя він обіймав посаду гендиректора 10 років. КНДР запустила 2 ракети зі східного узбережжя Корейського півострова у напрямку Японського моря. Про це повідомили військові Південної Кореї. Утім, про які саме боєголовки йдеться, невідомо. За даними американських військових, відстань польоту становила близько 430 кілометрів. Отже, то були ракети малої дальності. Схожі випробування Пхеньян уже проводив у травні.
У Перу через активність вулкана Убінас терміново евакуюють людей з прилеглих до нього районів. Загалом перемістити тут можуть близько 30 тисяч людей. Вулкан прокинувся кілька днів тому, почавши викидати попіл та розпечення каміння на висоту до 1,5 кілометра. Викиди зафіксували навіть у сусідній Болівії. І, за словами експертів, нинішнє виверження Убінаса може тривати від кількох місяців до року. Надзвичайний стан у наближених до вулкана районах влада країни запровадила на 2 місяці. Європа потерпає від спеки. Температурні рекорди фіксують у Німеччині, Франції, Бельгії та Великій Британії. А європейські політики вже пропонують надавати людям вихідні. Тетяна Логунова розкаже більше. Є рекорд. Німецькі метеорологи офіційно зафіксували найвищу температуру за всю історію спостережень. У місті Гайленкірхен сьогодні 40,5 градусів за Цельсієм. Це абсолютний температурний рекорд за останні 150 років. Земля Північний Рейн-Вестфалія, де розташований Гайленкірхен, наразі найспекотніша точка Німеччини. Нарешті території країни трохи прохолодніше, всього за 35 градусів. Нижче 30 тільки на узбережжі Балтійського моря та високо в горах. Мешканці великих міст рятуються від спеки у воді, басейнах, ставках і озерах. Сьогодні у мене вихідний, тому я проводжу день у басейні. Вдома краще не залишатися. Живу на останньому поверсі, там ще спекотніше. З вихідними щастить не усім. Німецькі будівельники, наприклад, увесь день працюють просто неба. За день випиваємо 4-5 літрів води. Ну а що робити? Об'єкт потрібно здати вчасно. Дозволити німцям у таку спеку брати вільні дні або працювати з дому вже пропонують представники партії «Зелених». Їхня ідея, без сумніву, сподобається і французам. Там теж аномально гаряче, на термометрах під 40. Від високих температур потерпають не тільки люди, а й історичні пам'ятки. Архітектори, які реставрують собор Паризької Богоматері, побоюються, що через спеку може обвалитися стеля. Кам'яна кладка і досі просякнута водою. Я боюся, що через спеку у процесі висихання кладка або шви втратять свої структурні якості і склепіння обвалиться. Так само спекотно в Іспанії, Італії, Бельгії та Великій Британії. А в деяких комунах Нідерландів від спеки вже почали рятувати дороги. Їх поливають солоною водою. Вона охолоджує асфальт і запобігає утворенню тріщин. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Іспанські аграрії впроваджують нові методи боротьби зі шкідниками. Органічні. Вирощують армію комах хижаків, які нищать паразитів. Де таке застосовують на практиці? Дивіться далі. Антоніо щоранку оглядає свої угіддя. Перевіряє, чи не завелися на перці шкідники. Уже кілька років він не обробляє рослини пестицидами. Натомість розвішує пакетики з природними ворогами паразитів – крихітними комахами. Вони працюють постійно, випускаєш раз, і вони нищать шкідників тижнями, навіть місяцями. Між рослинами і комахами існує певний симбіоз. Урожай потім кращий і шкоди для довкілля ніякої. Таку біоармію розгорнули посеред справжнього пластикового моря. Так місцеві називають 30 тисяч гектарів теплиць на узбережжі Середземного моря в провінції Альмерія. Тут врожай збирають цілий рік – томати, огірки, перець, баклажани. Це половина усього іспанського експорту овочів і фруктів. Комах борців зі шкідниками вирощують там само. Це французький проект. Наша мета – виростити 100 мільярдів комах, щоб задовольнити попит на ринку і досягти обігу у 10 мільйонів євро на рік. Екологи все ж таки непокояться. Навіть якщо пестициди не застосовувати, загрози для природи залишаються. Навіть якщо така практика видається більш екологічною, насправді вона порушує природні ритми і біорозмаїття. Крім того, доводиться усе ж таки застосовувати хімікати і добрива. Утім, масштаби комашиних військ досі невеликі. Для боротьби з паразитами їх застосовують менш ніж у 10-й частині усіх теплиць в іспанській Альмерії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Французький винахідник і спортсмен Френкі Запата не зміг перетнути протоку Ла-Манш на реактивному флайборді. Відчайдух стартував із пляжу Саганте у департаменті Па-де-Кале та мав приземлитися у бухті Святої Маргарити поблизу британського порту Дувр.
На все, за його підрахунками, мало піти 20 хвилин. Однак на півдороги, коли за планом він мав дозаправитися на судні, чоловік не утримався та впав у воду. Минулося без травм, його швидко дістали з води, однак ця невдача небояк засмутила спортсмена, тож чи збирається він повторити спробу, наразі невідомо. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть випуск «Подробиця». Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.